дружеские перемирные игры. Значит, по фоткам є народна свобода, фотки ще до локації. Європейський майдан незалежності декабря 13-й год. Короче, стільки, що порахувати не можна. Більше не було минулого разу набагато. 13-30. Отже, марш мільйонів удався. Тобто акція прогресує, акція не захльобується. Володимир, будь ласка, тобі слово. Я хочу сказати, що попередньо.